У Барселоні тисячі людей вийшли на вулиці міста з вимогою звільнити каталонських лідерів, які нині за ґратами. Каталонці кажуть, Іспанія хоче помститися, і це не демократично. Зараз тут розслідує причетність колишніх віце-президента та міністра внутрішніх справ регіону до підготовки референдуму про незалежність. Через це політики не зможуть взяти участь у виборах нового голови Каталонії. Обоє вже зареєструвалися кандидатами. Голосування відбудеться 21 грудня.